Доброго вечора! Вітаємо всіх вас на черговому випуску щотижневої телевізійної програми «Форум ТВ» під гаслом «Від громади для громади». Відзначаючи 60-ліття заснування Ліги українців Канади, 65-ліття часопису «Гомін України» і 70-ліття Української головної визвольної ради, проведено з'їзди цих громадських організацій. Від 20 до 22 червня в приміщенні Українського громадського центру імені Тараса Шевченка в Етобіко проходили з'їзди двох громадських організацій, а саме 26-й з'їзд Ліги українців Канади і 20-й з'їзд Ліги українок Канади. На з'їзд прибули делегати з цілої Канади, від Монреалю до Ванкуверу, а також гості із США та України. Цей з'їзд також відзначив 65-ліття заснування Ліги, тоді ще під назвою «Ліга визволення України», 65-ліття заснування часопису «Гомін України» і 70-ліття створення Української головної визвольної ради. На святкуваннях було відзначено і 200-ліття з дня народження пророка України Тараса Шевченка. Після окремих сесій обидвох громадських організацій проходили спільні сесії на теми членства і діяльності Ліги українців Канади і Ліги українок Канади та їх надбудови – Ради українських державницьких організацій Канади. Що ми робили дотепер, як ми маємо йти далі з нашою зовнішньою працею як організацію? Я вважаю, що треба далі продовжувати наші спільні проекти, які вони б не були, ці інформаційні і також сучасні, щоб, як я сказала, скористати з нагоди Майдану і з цього року дуже потужного, який діється тепер. Умійте розпізнати рядом з вами патріотичних, мудрих, молодих, ділових, енергійних людей, яких заохотити до організації через спільні проекти. Ми маємо нагоду представити наш план, нашу ідеологію четвертої хвилі. І до тої міри, що ми потрапимо тих людей заангажувати і сплести разом з ними ту тканину, яку ми називаємо нашу українську громаду, то ми будемо, запевнимо, тяглість нашої праці, тяглість нашої інфраструктури. По цей момент нам моїм дітям, вашим дітям, нашій молоді, українській молоді, показало ціну свободи, за що ми боремося, скільки то коштує, які то зусилля треба витратити, щоб мати свою власну державу. І ви знаєте, тільки держава забезпечить нашу культуру, нашу мову, нашу спадщину, то все, що наші батьки нам передали. До певної міри наші державницькі організації відрізнились з заходами загальної громадськості в тому сенсі, що ми дійсно були перші ті, котрі звернули увагу на потребу наголосити загальній канадській і міжнародній публіці про негативну, деструктивну роль уряду Володимира Путіна. Зараз є питання просто бути чи не бути. Без перебіж. Це не якась риторика, це не порожні слова. І ви це розумієте. Це, що ми працювали, всі генерації. Гинули козаки, січові стрільці, воїни УПА, я не знаю, воїни Червоної армії, які боролися з фашистом, наші земляки, мільйони, їх 8 мільйонів загинуло. Це все, що ми робили роками останні 22 роки, зараз поставлено питання бути чи не бути. Я думаю, ми мусимо сконцентруватися на цьому і ми мусимо кинути всі свої ресурси, щоб потім нам не було сумно і щоб ми потім знову не жаліли, що ми, може, не дай Боже, не допрацювали. Я особисто думаю, що Путін зробив фатальну помилку, найбільшу помилку свого життя, що він розв'язав цю війну. Як написав вчора, якщо не помиляюся, перечора, наш друг із Харкова, який дуже з нами працює близько, Сергій Кузан, він вислав таку гарну фотографію з Майдану і написав, що якщо ми змогли перемогти на Майдані без зброї, без нічого, то на що ти тепер надієшся, москалю на сході України, коли люди тисячами беруть зброю в свої руки, йдуть на схід, воюють і борються до кінця. Оця сутичка збройна, сьогодні антитерористична операція буде мати невинних жертв. І тому бажаю успіху
президенту Порошенку, що він старається вести якийсь діалог. З бандитами, терористами не можете вести діалог. А найбільший терорист – це є Путін. І його треба взяти до міжнародного суду, так як взяли Милосевича. Він є Милосевич, російська версія його. Перше, вільний демократичний світ і світова публічна опінія стали чітко по стороні України. І це, знаючи історію визвольних змагань і історію України ХХ століття, це, мабуть, вперше, що українська нація і Україна знайшлися на такому важливому історичному перехресті, як то кажуть. Перед нашими організаціями стоять наступні зовнішньополітичні завдання. Це, що ми можемо до певної міри успішно виконувати, це є сприяти скріпленні ділових результативних зв'язків між військовими і безпековими відомствами Канади і України. Те, що зараз відбувається в Україні, дехто із, я би сказав так, геополітиків назвав гібридною війною. Проти неї ще ніхто не виробив якоїсь усталеної протидії. Допомога Україні має бути військова допомога має бути найширокіша. І це підготовка наших кадрів, і це підготовка передача Україні сучасної зброї. Це якісь гуманітарні місії. До речі, я б вам порадив попросити прямо і в лоб у уряду Канади гроші для ваших громадських організацій, для ваших гуманітарних проєктів в Україні. Які це будуть проєкти, ми можемо потім говорити. Це можуть бути проєкти і по допомоги біженцям, і по медичній допомогі, щоб ми зараз не ховались, не передавали ті ліки, які ви передаєте в Україну, там, щоб митниця не затримала. До речі, проблем нема зараз з митницею ніяких. Якщо є якісь проблеми з передачею чогось в Україну, дзвоніть на Ярвал. Поки ми там зараз в Україні влада, у нас проблем не було жодних. Форум ТІВІ розмовляв з делегатами з'їздів Ліги українців Канади та Ліги українок Канади, питаючи про роль цих організацій на майбутнє. Ліга українців Канади, так само Ліга українок Канади, разом з іншими громадськими організаціями. Ми мусимо зібратися разом, щоб допомогти Україні. Ми мусимо вирішити, що ми можемо зробити, як ми можемо допомогти. Я думаю, що цей з'їзд відповів на багато питань і допоможе нам в цій роботі. Ліга українців Канади стоїть на передових лавах того, що ми змагаємося, щоб допомогти Україні і допомогти не тільки матеріально, але також усвідомити українську громаду і поборювати ту інформаційну війну, яка проводиться Росією не тільки в Україні, але і по всіх країнах діаспори. Час тепер показав, що ми є знову потрібні Україні, і ми маємо працювати знову, вернути до тих первісних наших завдань і їх тепер навіть збільшувати. Хоча й в нас зараз є менше, може, членства, але в нас є нові сили, і нам треба тепер для України знову збільшувати нашу працю. Є довшострокова відповідь, я би сказав, вічна відповідь. Ліга – то є політичний провід українців поза Україною. А короткострокова відповідь – іде інформаційна війна. І ми є в дуже добрій позиції, щоб супротивитись тій інформаційній війні і вести боротьбу, таку боротьбу тут в Канаді. Ціль Ліги Українок Канади все був і все буде на захист України. Ми дуже тяжко працюємо, щоб Україна була самостійною державою. Ми все мали цю ціль, як будували нашу лігу і наші попередниці. Ми далі працюємо
щоб це продовжити і допомагати нашим братам і сестрам в Україні. Наша роль, я по-англійськи скажу, our role is to speak up, because Ukraine has been invaded by Russian military, and the world needs to realize that. This is more than an insurrection by separatists, this is full-scale war. We have been invaded by a foreign country. Я думаю, що наша роль є, щоб ми показали Канаді, канадцям, що там діється в Україні, як ми можемо підтримати діяльність українців і канадійців-українців. Від часу закінчення Другої світової війни, коли світ помирився із Сталіном, і Вуйко Сталін став союзником західних держав, коли називали фашистами тих, які воювали проти комунізму і цього режиму, була боротьба визвольна, яка продовжувалася на рідних землях. ОУН, УПА. І та боротьба продовжується сьогодні. Тому що оцей сталінський режим перетворився у нову тепер євроазійську ідеологію, яка пов'язала тих двох ворогів, з якими боролося ОУН, УПА. Вони взяли елементу сталінізму і гітлеризму, фашизму німецького і оцієї комуністичної брутальної системи. І ми воюємо знову тепер, і це є загроза вже не лише України, але цілого світу, міняє геополітичний баланс потуг світових. Ми є вузько зорієнтовані на політичні зовнішні цілі, щоб забезпечити українську державність, її самостійність, її демократію, її територіальну недоторканність і її безпеку. Їхня робота відзеркалюється майже по цілій Україні. Ви знаєте, що вони віддали від себе все своєю тяжкою працею, щоб добитися до того пункту. Їхній вплив у політичному полі, у громадському, суспільному громадському полі, інформативному полі – надзвичайна робота. І я бажаю, щоб вони далі продовжували цю необхідну роботу, яку вони так зірцево виконують. Росія проводить війну без меж. Значить, по-англійськи то називається unrestricted warfare. В тім випадку, тому що якраз Ліга то є провідна з тих, одна з провідних політичних організацій нашої світової діаспори, то Ліга має не тільки право, але і обов'язок моральний, щоб взяти і провадити. У вас дуже добрі зв'язки тут в Канаді з політиками, і ці зв'язки мають бути зараз якнайшвидше і якнайефективніше реалізовані на користь України. Бо зараз в Україні є переломний момент. Фактично зараз народжується нова українська політична нація в важкій боротьбі з окупантом. Ваша постанова політична дуже правильна. І ці дні наших консультацій, виступів, конференцій показали те, що ви можете, що ви здатні, що у вас абсолютно є чітка і правильна уява, як ви можете допомогти Україні. І це, мені здається, зараз головне. Делегати 26-го з'їзду Ліги українців Канади та 20-го з'їзду Ліги українок Канади відзначили цю подію банкетом, де були присутні канадські політики, громадські діячі та гості зі всієї Канади, Сполучених Штатів Америки та України. Ця частина програми «Форум ТВ» спонсорована кредитовою спілкою «Будучність». Мені припала надзвичайно велика честь бути вашим ведучим сьогодні на цьому урочистому банкеті у 65-ліття ЛУК, 65-ліття Гомону України та 70-ліття УГВР. В
Отож, не можна не згадати героїв Євромайдану, Небесної Сотні і тих уже впалих наших вояків українських збройних сил. Небесна Сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами, ніхто із вас вмирати не хотів. Хай вічна пам'ять лишиться за вами. As you know, our government stands united with Ukraine. The Prime Minister himself said to the G7 leaders, what don't you understand about Vladimir Putin? He doesn't want to be your friend, he wants to be your rival. You cannot sum it up better in one sentence than that. There is no partisanship here in Canada when it comes to the Ukrainian cause. You have been models of the struggle for democracy, for the rule of law, for the defense of human rights. Ліга веде кампанію разом з іншими організаціями, разом з нами всіма. Дуже важливо. Кампанія, котра вже ведеться не тижнями і місяцями, а сутками років. І це є за незалежність, за свободу, за демократію в Україні. Мені надзвичайно приємно бути сьогодні і вчора на Краєвих з'їздах Ліги українців Канади та Ліги українок Канади. І я хочу від імені посольства України в Канаді та уряду України сердечно привітати вас з проведенням цих краєвих зборів. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світі далеких зірок. Все дивляться з темних небес, загиблі поети-герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Світовий конгрес українців висловлює велике признання Лізі українців Канади та Лізі українок Канади разом із тижневиком Гомін України за довголітню жертовну працю та бажає всім вам міцного здоров'я та нових сил і далі діяти для добра всього українського народу. З повагою, Світовий конгрес українців, Евген Джулі, президент. Будучи тут коло мікрофону, дозволю собі ще одне речення, а це як голова Світової Федерації Українських Жіночих Організацій вислати слова подяки за самовіддану працю нашій членській організації Лізі Українок Канади. In my capacity as the newly elected president of the International Council in Support of Ukraine, elected in Kiev, on the very first day of the Euromaidan Revolution, I am honored to participate in this week's Congress and dinner because you are discussing the very issue of the survival of the Ukrainian independent state. Vladimir Putin's continued military aggression against Ukraine and Russia's continued state-sponsored terror campaign that we're witnessing every day can only be stopped with decisive economic and military action, because that is the only thing that Vladimir Putin understands. Бажаємо вам, дорогі брати і сестри, успіхи та плідної праці на благо нашого українського народу. Слава Україні! Хочу вас запевнити, що провід української діаспори активно діє як і на найвищих урядових рівнях в Україні, в Європі, Канаді, Америці, в Австралії, але й також і працює з громадянським суспільством в Україні. Незалежно від того, що нас чекатиме в майбутньому, захищаємо Канаду та Україну. Наша доля зв'язана і складатиметься з обох країн. Вітаючи сьогодні Лігу українців Канади, Лігу українок Канади,
65-літтям газету «Гомін України», я згадую той час, коли я вперше вступив на канадську землю в далекому 91-му році. Я пригадую це безпосереднє знайомство, воно мені тоді дало дуже багато прояснення. Ми тоді мали чимало зустрічей, розмов, отримали безліч вражень. Згадую величаве відзначення століття поселення українців в Канаді, зустрічі в редакції газети «Гомін Україна» на Крісті-стріт в управі Суму. Український народ єдиний, як ніколи. Навіть традиційно проросійські регіони України стають на підтримку її державності. Колись президент Америки Рональд Рейган назвав Радянський Союз останньою імперією зла. На жаль, з розпадом СРСР утворено нову імперію під назвою Російська Федерація, яка має конфлікти з усіма своїми сусідами, від Японії до Естонії. Існування Росії в нинішній формі – це найбільша загроза світовій безпеці. Нейтралізація цього чиннику – це найбільший виклик світовій демократичній спільноті. Ця частина програми «Форум ТІВІ» спонсорована кредитовою спілкою «Будучність». Ця частина програми спонсорована компанією «Cantor Currency Exchange». Наші камери знаходяться у пансіоні імені Івана Франка у Міссісага. Сьогодні тут відбувається щорічний день відкритих дверей, організований дирекцією та працівниками пансіону. Сьогодні прекрасний день, святкуємо день відкритих дверей в пансіоні і наш щорічний барбекю, пікнік. Тут в Міссісага маємо 11 акрів, багато місця. Крім цього будинку, маємо і сад овочевий, і рибний ставок, і стежки до круги, і альтанки, і квітники, і вирощуємо свою ярину. Ціль сьогоднішнього дня є познайомити громаду з пансіонами, а по-друге, вшанувати наших сеньорів, тому що місяць червень – це є місяць, присвячений сеньорам. І ми хотіли їм зробити приємність і запросити їх родини, їх приятелів, а також сеньорів з громади і приятелів пенсіону. В Торонті маємо так званий long-term care. Подаємо мешканцям 24-годинну опіку, 7 днів на тиждень, 365 днів на рік. Медсестри обслуговують наших мешканців і також є поміч лікарів стало. Тут, в Міссісага, де ми сьогодні знаходимося, є retirement home. Це є для здоровших сеньорів, пенсіонерів, які не потребують повної опіки. Маємо тут 50 апартаментів, а також 20 менших апартаментів без кухні, без медичної опіки, але поміч є також 24-годинна. Їх обслуговуємо харчами, чистимо кімнати, прання білизни є включене, різні розваги і особиста послуга. Особи, які мешкають в апартаментах, можуть мати чищення чи прання білизни за додатковим коштом, а також можуть мати вибір харчів, можуть приходити до їдальні наших, яких маємо три на кожному поверсі для їх вигоди. Життя у пансіоні Івана Франка є дуже вигідне для людей старшого віку. Тут є всякі культурні розваги, добре життя, чистота, люди задоволені. Пансіон мені дуже подобається.
подякувати для всіх, що тут роблять, бо вони дуже нам допомагають і дуже за нами доглядають. Моя мама тут вже четвертий рік живе, і тут так чудово для неї. І всі ці люди, що тут роблять, її так коханують, так, як то би була їхня мама. І ми маємо такий комітет, що діти від родичів, що тут роблять, і ми допомагаємо збирати гроші і робити такі фандрейзерс, щоб мати новий будинок за пару років. Приємною несподіванкою для дирекції, працівників і мешканців пансіону імені Івана Франка став щедрий дарунок від кредитової спілки «Будучність». Від імені дирекції Фундації «Будучність» і кредитової спілки «Будучність» передаю пожертву на сумі 10 тисяч доларів на розбудову пансіону. Той великий проєкт дуже важливий, щоб мати більше місця, бо щораз більше старші людей довше живуть. І тоді, як вже зайдуть до 80 або далі, то часу мусить мати підтримку і поміч, і ці домівки поможуть їм. Цього року припадає 50-ліття, відколи пансіон перший був відкритий. Пансіон Івана Франка – найдавніша організація, яка несе поміч нашим сеньорам у Канаді. Ця частина програми спонсорована компанією Cantor Currency Exchange. Продовжуємо наш звіт про 56-й з'їзд Союзу українського студентства. Студенти-делегати з'їзду та студенти-гості зібралися, щоб поговорити і отримати поради від професіоналів та підприємців щодо можливості професійного зросту і розвитку кар'єри. Їх привітали голова СУСК Христина Чолій та голова Товариства українських професіоналів і підприємців Торонто Тарас Гетьманчук. На початку сесії виступила Сузанна Бретан з Едмонтону. The whole point of tonight's exercise is to use someone else's experience to enrich and inform your life and give you a leg up in your career. These are professionals that are successful individuals in our Ukrainian-Canadian community that are wanting to give back and to help students answer questions about their career, seek advice, learn from their mistakes, make their way and establish a successful professional life. У неформальній обстановці молодь мала нагоду отримати пораду від досвідчених та успішних професіоналів, а також поспілкуватися між собою і поділитися знанням. У залі були розміщені столи, де відбувалися дискусії та практичні заняття на різні теми. Дуже позитивні враження взагалі. Дякую дуже Христі Чолі, що мене запросила в першому місті. Я поговорив з багатьма різними людьми, професіоналами, адвокатами. Дуже багато чого дізнався, чого я не знав раніше. І взагалі дуже позитивні враження. Дуже дякую всім за цю чудову можливість. Приємно познайомитися з людьми, які досягли багато в нашому суспільстві, які походять з української родини. І як це допомогло їм отримати їхню теперішню роботу і допомогло їм пізнати багато інших людей. І тепер вони віддаються нам і допомагають нам досягнути те, що ми бажаємо. А зараз познайомимо вас з подіями, запланованими у нашій громаді. Ця частина програми спонсорована фірмою
Custom Heritage Building. Щоб ремонтувати або збудувати хату ваших мрій. Закликаємо громаду підтримати фонд допомоги родинам загиблих героїв. Не будьмо байдужими, пораненим потрібне лікування, а родинам загиблих треба допомогти. Грошові пожертви приймаємо в будь-якому відділі кредитової спілки «Будучність» на рахунок 67568 Євромайдан 2013. Повідомляємо про один із найновіших проєктів, спонсорованих кредитовою спілкою «Будучність», а саме видання пам'ятної книги «Небесна сотня» збірки віршів з Майдану. Дохід з продажу книги буде спрямований у фонд «Небесна сотня», який відкритий в кредитовій спілці «Будучність» для допомоги родинам загиблих героїв. З ініціативи Ліги українців Канади і Ліги українок Канади створено колектив «Приятелі Збройних сил України» з метою надання гуманітарної допомоги військовослужбовцям України. Приєднайтеся до колективу, складіть пожертву на рахунок FUDF Fund No. 68139 у кредитовій спілці «Будучність» або чек до канцелярії Краєвої управи Ліги українців Канади на 9 Plastics Avenue, Toronto. Канадська українська мистецька фундація повідомляє про нову адресу галереї, а саме 145 Evans Avenue. Телефон без змін 416-766-6802. Світова федерація українських жіночих організацій повідомляє, що термін 31-го літературного конкурсу «СФУЖУ» імені Марусі Бек для учасників віком від 21 до 35 років на тему «Жінка в творах та картинах Тараса Григоровича Шевченка» продовжений до 30 серпня. Оркестр «Українія» виступатиме на Отавському фестивалі блюзу 10 липня о 6 вечора на площадці River Stage. Український павільйон на фестивалі «Карабрам» відкритий від 11 до 13 липня в приміщенні South Fletcher's Sports Complex, Arena No. 2, 500 Ray Lawson Boulevard, Brampton. Виступатиме танцювальний ансамбль «Веснянка». Доходи призначені на відбудову церкви Святої Іллі. Торонський комітет Євромайдану запрошує на мегамарш проти тероризму в Україні 13 липня о 12 опівдні від LCBO на 10 Scrivener Square, Yonge and Summerhill до консульства Росії, в той час, коли Владимир Путін буде гостем на фінальному матчі Кубка світу в Бразилії. Товариство українських канадських активістів запрошує на вечір джазу і фольклору на підтримку миру в Україні 16 липня о 7:30 вечора в Lula Lounge на 1585 Dundas Street West. Концерт творів Косанатольського, Ревуцького і Скорика, а також творів європейської американської класики у виконанні піаністки Мар'яни Гумецької відбудеться 18 липня о 7:30 вечора в Heliconian Hall, 35 Hazelton Avenue. Денний табір для дітей Покрова в Отаві проходитиме від 21 до 25 липня в приміщенні Православного собору на 1000 Byron Avenue. Братство колишніх вояків 1-ї дивізії УНА запрошує на соборну панахіду в 70-ту річницю боїв під Бродами 23 липня о 7:30 вечора у Свято-Миколаївській церкві на Queen and Bellwoods. За ініціативи Міжнародного об'єднання громадських організацій «Четверта хвиля» відбудеться третій чемпіонат світу з футболу серед українських діаспорних команд від 28 липня до 2 серпня у місті Тернополі. За детальнішою інформацією звертайтеся за координатами, поданими на екрані. Молодіжний інститут лідерства імені сенатора Павла Юзика запрошує студентів старших класів і університету на тур околиці Калина Кантрі біля Едмонтону від 30 липня до 4 серпня, реєстрація до 15 липня на веб-сторінці UNO Canada. UNO Ottawa Gatineau запрошує на показ фільму «Гайтарма» про депортацію кримських татар 31 липня о 7 вечора в українському центрі на 9-11 Carling Avenue. Оркестр «Lemon Bucket» виступатиме в Отаві 2 серпня о 7 вечора на ринку «Byward Market», опісля забава на вулиці при свічках.
29-та Лемківська ватра проходитиме від 2 до 4 серпня на оселі Лемківщина біля Дурам, Онтаріо. Табір гри на бандурі «Кобзарська Січ» проходитиме від 2 до 16 серпня на православній оселі Всіх Святих в Емлентон, Пенсильванія. Школа українського танцю «Десна» влаштовує літній табір танцю для молоді віком від 7 до 14 років від 3 до 9 серпня на оселі Сокіл в Хакстон, Онтаріо. Український день у селі Української спадщини в Альберті відбудеться 10 серпня від 8 години ранку. Конгрес українців в Канаді відділу Гамільтоні запрошує на четвертий щорічний круїз по затоці Гамільтону 16 серпня о 12:30 пополудні «For Discovery Drive». Українська молодіжна капела бандуристів імені Віри Зелінської «Золоті струни» запрошує на літній музичний табір від 17 до 27 серпня на оселі Сокіл в Хакстон, Онтаріо. Конгрес українців Канади відділ Торонто запрошує на відзначення 23-ї річниці Незалежності України 23 серпня в Centennial Park. Програма «Форум ТВ» транслюється щонеділі о 8 годині вечора на Омні ТВ і повторюється двічі – в середу о 2 пополудні і в неділю о півдні. В провінції Альберта «Форум ТВ» транслюється по суботах о 12 годині о півдні, а у Ванкувері – у неділю о 7 годині ранку. Всі попередні програми «Форум ТВ», починаючи з прем'єри 14 жовтня 2012 року, можна переглянути на YouTube. Електронну адресу можна знайти на нашій сторінці інтернету www.forumtv.ca. Просимо всі оголошення надсилати нам не пізніше, як тиждень перед виходом передачі на адресу info@forumtv.ca. Ця частина програми спонсорована фірмою Custom Heritage Building. Щоб ремонтувати або збудувати хату ваших мрій. Ось і підійшла до завершення наша програма. Зичимо вам гарного тижня. Нехай щастить. До зустрічі на форумі. Віриш моїм очам і погляд свій рониш долу. А я сподівався в розлуці, що нам довіра не зрадить ніколи. Вже в очі і мені ти знов повіриш. Знай, що серцю все вони розкажуть щиро. Бо в коханні очі знають серця. І їх не спинить, чи можеш ти біль їх збагнути? Хоч твій погляд як мить, але спогад ще мить в моїм серці, як пісня забута. Ляже в очі, і мені ти знов повіриш. Знай, що серцю все вони розкажуть щиро. Бо в кохані очі знають серця. Ти повіриш знову.